Останніми днями почастішали обстріли артилерією з боку проросійських бандформувань, населених пунктів, де мешкають мирні громадяни, літні люди, жінки та діти. Кремлівські найманці вчергове демонструють цьому світу, що людське життя для них нічого не варте. У Полтаві відчувається, що скоро вибори. За годину до початку сесії міської ради біля адмінбудівлі збираються обурені мітингарі з плакатами. Вимога стандартна – знизити тарифи на комунальні послуги та повернути 3 гривні на проїзд у громадському транспорті. У залу засідань теж не проштовхнутись. Люди намагаються зайняти місця депутатів. Нардепу охорона не завада. Долаючи супротив перевізників і депутатів, Сергій Каплін проривається через запасний вхід. Поява міського голови ще більше збуджує натовп, а розмова з нардепом переходить у стадію стусанів. Присідайте тут. Може, вам штани переодіти треба буде? Ми вам зараз дамо, бо я бачу, ви закралися громадян. А що ви на ухо говорите? Замість того, щоб таки розпочати сесію, Олександр Мамай зачиняється у кабінеті свого заступника. Міський голова Мамай повідомив, що йому зле. Він зараз, скоріше за все, знаходиться. Не скоріше, а я маю точну інформацію, що він знаходиться в одному з тих кабінетів. Не виключено, що він зараз знаходиться в стані афекту. Я зараз, як народний депутат України, користуючись і спираючись на закон України про статус народного депутата України, Конституцію, Регламент Верховної Ради України, вимагаю зараз відчинити двері ліворуч і праворуч, перевірити цю інформацію та надати міському голові Мамаю в разі необхідності медичну допомогу. До виламування дверей не дійшло. У присутності міліції з'являється Олександр Мамай і спускається у подвір'я будівлі міської ради. Виїхати на автомобілі не дають. Сергій Каплін пробиває колесо. А депутат міськради Олександр Шамота – на капоті. Результат прориву через натовп – розбита рука депутата та розірваний одяг. Дісталося і пенсіонеру. Я головою, по-моєму, головою і локтем, вже ж не пам'ятаю, ударився і розбив з правої сторони, по-моєму, я йому стекло лобове. Він не встановився, переїхав мені праву ногу переднім колесом. Врешті міського голову виводять з машини. Я збирався поїхати на обідню перерву. Після цього автомобіль заблокували. Каплін мене ударив по обличчю, намагався витягти мене з автомобіля. Я зрозумів, що буде як мінімум загроза моєму здоров'ю, як максимум загроза моєму життю. Я злякався. Чи було ДТП, на місці з'ясовувала міліція. Постраждалого відвезли до лікарні, а водія на огляд в наркодиспансер. Але це не завадило перенести сесію на вечір 10 липня. Утримався один. Шамота не голосував. Рішення приймається. На 3 листки і не відповідають на питання від громадської відгорання на утримання та поточне комунальне підприємство ШЕП на поточне перетворити. О! Вставайте, рахуйте. Дурного призначення. З них 5 мільйонів 140... Зниження тарифів на комунальні послуги.
Сільськогосподарське товариство «Вітчизна» – одне із небагатьох в Карлівському районі – не відмовилося від тваринництва. Тут тримають близько тисячі голів великої рогатої худоби. Директор підприємства стверджує, що скасування спецрежиму оподаткування просто вб'є тваринницьку галузь. Ми, селяни, вже навчаємося не стояти осторонь податкових змін в державі і взагалі оподаткування сільського господарства. У нас активно діє асоціація виробників молока по Україні. У нас є фахівці, юристи, які досліджують усі ті зміни в законодавстві, які вже пройшли або плануються через законодавство проводитись. І, зокрема, приклад про те, що хотіли відмінити пільгове оподаткування агровиробників у 2016 році. Є питання про відшкодування і ПДВ у цьому році. Міністерство фінансів пропонує розробити механізм прямих дотацій для галузі, аби вимоги Міжнародного валютного фонду все ж були виконані. За словами експертів, у середньому в галузі тваринництва додаткові надходження від спецрежиму складають від 8 до 12%. Питання велике, але сьогодні Кабінет міністрів кожну копійку рахує, де її взяти, як прожити, коли економіка не працює, коли йде війна в країні, коли була вся військова промисловість на ноль, доведена до нуля, знищена, і тут війна йде. І треба, щоб туди кошти йшли, треба вишукувати кошти, і їх вишукують, тому і сьогодні ПДВ для рослинництва ніхто не плаче за ним. А от для тваринництва, для галузі тваринництва, треба, щоб ПДВ поверталося і інші пільги сюди прийшли. Чи не найбільше хвилює аграріїв і питання підняття тарифів, особливо на газ. Андрій Река бачить вихід із ситуації лише завдяки раціональному використанню тепла. Я зараз простий приклад вам скажу. Була в мене автомашина, продав я автомашину, додав гроші, купив другу автомашину. А чому я не утеплив свого будинку? Чому я плачу сьогодні, я в маленькому будинку, де тільки два члени сім'ї, я плачу більше тисячі за опалення за мій період, чому я не повинен платити 300 гривень? Хорошо там сказано в Біблії, Бог, який створив нас без нас, він не може забезпечити життя нам без нас. Влітку селянам дешевше користуватися газовими балонами, тож можна організувати підвіз балонів, щоб зменшити навантаження на бюджет кожної родини. Майже три години дискусій і суперечок не дали конструктивного результату. Депутати ознайомились із рішенням аудиторської перевірки, яка підтверджує, що підприємство «Полтавафарм» працює неефективно. Втрачена монополія і втрачена конкурентна спроможність. Чим це ми обґрунтовуємо? В першу чергу, чисельність аптечної мережі, вона зменшилась. На 34 відбулося зменшення і становить 222. Про що це говорить? Говорить про те, що щомісячно це зменшення, за рахунок цього зменшення бюджет, і не бюджет, а підприємство втрачає можливість отримати майже 400 тисяч кожен місяць обігових коштів. Непрозоро, на думку інспекторів, відбувалася і процедура закупівлі ліків. У документах фігурують одні й ті самі постачальники. На підприємстві запевняють, що це виправданий крок. На заводі ціна вища, ніж у того ж самого виробника, а постачальника з Харкова, з Києва чи з когось другого. Тому є автоматична регулювання комп'ютером прайси, воно вистраює всі по цінам. Значить, і звичайно ж беремо, звісно, там, де дешевше. На низку інших питань депутатів і громадськості теж відповідав заступник, бо начальниця «Полтавафарм» після перевірки та оприлюднення її надвисоких доходів у 400 тисяч гривень за рік потрапила в лікарню з високим тиском. За словами Валерія Головка, голови обласної державної адміністрації, це не звільнить жінку від відповідальності. Я вбачаю в діях керівника цього підприємства чисто корупційну складову. Це злочин. Теза друга. Значить, просто відсторонення з посади цього керівника не закінчиться. Цьому буде дана правова оцінка і тому в середу відкрите кримінальне провадження. Ми всі тут в залі відповідальні за те, що ми відбувалися
3, 4, 5 років. Депутати вирішили обговорити проблеми фармацевтичного підприємства ще раз з фінансистами області. Їм хочеться таки почути героїню заголовків новин. Тож, далі буде. В умовах військових дій та стресових станів, в яких перебуває країна більше року, збільшилася кількість звернень пацієнтів з серцево-судинними патологіями. Нині від хвороб серця помирає все більше українців, але лікуватись хочуть одиниці. Статистика є на сьогодні невтішна. Це не є чимось таким особливим для Полтавського регіону, це є в цілому в світі. В реєстрі пацієнтів, які звернулися, які в нас є, які, з якими працюємо, це близько 400 тисяч чоловік. Віктор Лисак додає, не так вже й дорого лікуватися. Здоров'я важливіше. Ми можемо сказати, що пігулки сьогодні дорогі, але ми коли рахували з фахівцями, то в принципі можна підібрати доступні ліки. Полтавці ж запевняють, інколи на хліб не вистачає, а про аптеку так взагалі казати нічого. Стараюсь, звісно. Все, виконувати те, що назначає доктор. Ну, зачастую, да, лікарства дорогі. Можливо, купити аналоги якісь більш дешеві отечественного производителя. Вони ніколи дешевими не були. Ну, кому як. Ну, для мене, допустимо, не все, ну, можна. Для людей поменше заробляючих – ні. Лучше не болеть. Нині будь-який кардіолог може сходу назвати кілька десятків факторів, що провокують розвиток серцево-судинних захворювань. Зважати на такі ознаки, перш за все, як підвищений тиск, як швидка втомлюваність, як рівень цукру та холестерину в крові. Це ті ознаки, зміни в яких, патологічні зміни яких, мусять заставити людину піти до лікаря. Саме тому жителям Полтавщини фахівці радять більше рухатись, вести активний спосіб життя, а ще правильно харчуватися та не палити. І, звичайно, вірити в краще майбутнє. Кожного дня, по-перше, потрібно рухатись і приділяти цьому не менш ніж 30 хвилин на день. По-друге, треба приділяти увагу здоровому харчуванню, мати гарний настрій і любити один одного. Двадцятидворічна полтавка Анна Мельниченко щойно закінчила Харківський національний університет внутрішніх справ і планує їхати працювати в Америку. За новими правилами оформлення закордонного паспорту, дівчині слід сфотографуватися, світлину одразу ж відцифровують, а також залишити на спеціальному обладнанні свій підпис. Автограф Аня впізнає за третім разом і не до кінця розуміє різницю між звичайним і біометричним паспортами. Как бы не срочно надо, поэтому решила и для себя сэкономить, ну и, естественно, как бы подождать немного. И по времени, чтобы потом с визой еще как бы разобраться. Так что мне пока что и обычный подойдет. Одразу ж працівники міграційної служби пояснюють, звичайний закордонний паспорт – це і є біометричний. Отримання нового паспорта не є обов'язковим. Якщо громадянин не хоче його оформлювати, він може користуватися документом старого зразка до закінчення його терміну дії. Однак тоді він не зможе розраховувати на безвізові поїздки в країни Європейського Союзу. Я б хотіла з'їхати в Францію або в Польщу. Софійка із мамою Надією Станіславівною планують подорож до Європи. Тобі я беру біометричний, так само й дитині. Для того, щоб мати можливість здійснювати подорожі та кордон. Новий закордонний паспорт відрізняється від старого не тільки водяними знаками і особливим папером, а ще й наявністю електронного чипа. У ньому зберігається біометрична інформація про власника. Це захищення від підроблення цих документів і використання їх сторонніми особами для, скажімо так, загального спокою міжнародного.
Відбитки пальців рук бояться робити ті громадяни, яким є що приховувати. В Україні відомі випадки, коли скандальний ректор та екс-нардеп Петро Мельник утік із країни із документом брата. Тож, аби уникнути подібного, паспорти мають спеціальний чіп, де містяться відцифрований образ особи і її відцифрований підпис. Додатковим біометричним параметром є відцифрування пальців рук особи. То особа може собі оформити закордонний паспорт, в який імплантовано безконтактний електронний носій, але відмовитися від внесення на нього додаткових біометричних параметрів – це відцифрування пальців рук. Жодна особа або організація, окрім міграційної служби, оформити біометричний паспорт не зможе, наголошують спеціалісти. У Полтаві сектор із централізованого оформлення документів розташований на провулку Шкільному 4. В області закордонні паспорти роблять у Лубнах, Кременчуці, Комсомольську, Кобеляках, Лохвиці та Миргороді. Багато народів претендували і, на жаль, продовжують претендувати. Але ми повинні знати, що держава – це Богом установлена інституція, це дар Божий, який потрібно берегти, плекати і обороняти. Історія Конотопської битви відноситься до замовчуваних з радянських часів офіційною історіографією великих перемог українців, на яких слід би виховувати молодь. Як 3,5 віки тому, так і зараз Москва порушує міжнародні угоди, тодішній Переяславський і нинішній Будапештський меморандум. Через внутрішньоукраїнський конфлікт після смерті Богдана Хмельницького Росія легко організовує збройне вторгнення, бореться з козаками і вирізає та грабує мирне населення, що дуже нагадує політику горизвісних Стрілкова і Безлера. Просування армади вглиб України на кілька місяців зупинила Конотопська фортеця, чим не аналогія з Донецьким аеропортом. Конотопська битва дуже напоминає сьогодення. У нас в країні йде війна. АТО – це гібридна війна АТО – це 90% того, що відбувалося 356 років тому назад. Ініціатор та ідейний натхненник виготовлення цього пам'ятного знаку Сергій Малик зумів знайти спонсорів та організувати широкомасштабне відзначення історичної події. Із природного валуна його виготовив український скульптор Валентин Осадчий. Каменюку катали на тюнингованому патріотичному вепрі, першому позашляховику вітчизняного виробництва. На його тлі полтавці фотографувалися не менш охоче, ніж на фоні валуна. Все більше і більше люди відкривають свою душу, і, на щастя, гаманці. Завдяки цьому допомога воїнам, допомога пораненим, допомога знедоленим, все більше і більше річечка стає все повноводніша, і допомога ця стає все більша і більша. Концерт «Історія однієї перемоги», організований волонтерами з батальйону небайдужих та спонсорами, мав благодійний характер. Збирали кошти для родин вояків. Публіку розважали Наталія Май, Артем Лоєк, гурт «Краяни», Марія Бойко, Василь Голуб, Валерій Соколик. Чимало було гуртів, які спеціалізуються на автентичних народних піснях. Марія та Юрко Фединські, вокальний ансамбль «Пліка Вокаліс» та інші. На виставці у краєзнавчому музеї представлено більше 100 картин і виробів петриківських майстрів, на яких нанесено особливі і неповторні візерунки. Переважають в орнаментах рослинні квіткові мотиви. На багатьох виробах зображені птахи. Відкриваємо сьогодні дуже гарну виставку петриківських народних майстрів. І дуже б хотілося, щоб люди прийшли і подивилися на справжню Петриківку, тому що, на превеликий жаль, в основному Петриківку сприймають там як малювання, якісь там дерев'яні вироби. А паперової справжньої Петриківки мало хто знає. Розпізнати справжню Петриківку можна за авторським підписом майстра і написом «Село Петриківка». Сам розпис зовні площинний і більш яскравіший за підробку. Також варто зазначити, що кожен майстер має свій індивідуальний почерк та оригінальні мазки.
Традиційний петриківський розпис походить від настінного. Візерунки зображувались на білому тлі. Тільки в 60-х роках на фабриці «Дружба» почали малювати на чорному фоні, який був принесений з Росії і символізує землю і родючість. Але для самих українців він несе інше смислове навантаження. Петриківські майстри малюють на чорному тлі і вже прийняли його, бо візерунки на ньому виглядають гарно. Коли я дізналася, що буде виставка саме петриківського розпису, то рішення було прийнято просто відразу, що я хочу відвідати її, хочу побачити це, тому що Петриківку дуже люблю. Маю багато знайомих, які живуть там і які самі малюють петриківський розпис. Цікаво, що серед сучасних петриківських народних майстрів вихідців з Полтави і Полтавщини немає. Але в свій час Петриківка була частиною Полтавської губернії. А селище було засновано козаком Петриком, що походив з Нових Санжар.